Вітаємо вас у Славутичі, чарівному місті Білого Ангела. Дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок номер 1 Калинка» створений на підставі рішення виконавчого комітету Славутицької міської ради народних депутатів від 21 грудня 1987 року. Освітній процес в закладі проходить за формулою «Три люблю». У дошкільному закладі функціонує 9 груп з денним режимом перебування, 5 вікових груп і 4 групи першокласників на базі загальноосвітніх шкіл номер 1 та номер 4. Всього 209 дітей. Створені всі необхідні умови для повноцінного духовного, інтелектуального, фізичного розвитку і саморозвитку дітей. Щасливі діти, здорові діти! Кожен ранок по порядку починаємо з зарядки. З фізкультурою ми дружим і ніколи ми не тужим. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Ранкова розминка, чіткий ритм та фізична активність заряджають дітей позитивними емоціями. Налаштовують їх на весь прийдешній день життя в колективі однолітків. З найменшими малятами від 1 до 2 років заняття з розвитку рухів проводяться за авторською інноваційною програмою «Казкова фізкультура» кандидата педагогічних наук Миколи Єфименка, яка ґрунтується на принципі гармонійного природного фізичного розвитку дітей, в основі якого лежать еволюційний метод засвоєння дітьми 8 основних рухових режимів – від лежачо-горизонтальних положень до вертикалізованих функціонально-тренувальних. Заняття з фізкультури – основна форма фізкультурно-оздоровчої роботи і проводяться щодня, 2 рази на тиждень у спортивній залі або на спортивному майданчику. 2 заняття з плавання в басейні або з сухого плавання за допомогою ігрових прийомів, які підвищують увагу дітей, допомагають їм засвоїти програмовий матеріал в простій та цікавій формі. Особливу увагу педагоги та медичний персонал закладу приділяють забезпеченню оптимального загального навантаження на дітей. У дні, коли немає занять фізкультури і плавання, проводяться фізкультурні комплекси під час денної прогулянки вихователями. Щоб усунути слабкість м'язів тулуба, підготувати дітей до навчання в школі, в нашому садочку неабияка увага приділяється розвитку м'язової сили, а ефективним засобом розвитку сили є силова гімнастика, де вправи виконуються із опором або із обтяженням. Саме тому в нашому закладі створили спеціальну програму, яка так і називається «Силова гімнастика для дітей старшого дошкільного віку». За цією програмою діти займаються силовою гімнастикою під час ранкової гімнастики, занять із фізкультури та занять із сухого плавання, які проводяться тоді, коли заняття в воді провести неможливо. Заняття сухого плавання проводяться восени та навесні у період, коли відсутнє централізоване опалення. Таким чином, процес навчання плаванню стає неперервним. Діти знайомляться з плавальними рухами теоретично і практично, виконуючи різні імітаційні вправи, рухи руками та ногами у плаванні кролем на грудях та спині. Для розвитку правильного дихання під час плавання також грають рухливі ігри. Заняття з плавання в басейні гармонійно розвивають всі групи м'язів, зміцнює імунітет, позитивно впливає на дихальну і серцево-судинну систему, підвищує стійкість організму до простудних та інших захворювань. Ще один бонус, який дає плавання – прекрасна постава і здорова спина, що особливо важливо для сучасних дітей. Ходу. Для покращення зору щодня діти виконують елементи гімнастики ходу для обличчя та очей молодої авторської методики оздоровлення Звіада Арабулі. Адже в сучасному світі комунікаційних технологій дуже важливо зберегти гарний зір. Виростити дитину сильною, міцною, здоровою – це головне бажання батьків і найважливіше завдання, що стоїть перед дошкільним закладом. Залучення сім'ї до життя дошкільного закладу, спільні спортивні свята, розваги, походи, змагання формують почуття єдності між батьками, педагогами і дітьми. У дошкільному навчальному закладі номер 1 «Калинка» зростають сильні,
здорові, розумні діти, справжні патріоти своєї держави. Хай здіймаються догори синьо-жовті прапори, доки я кричати зможу «Україна переможе!».